Слава Богу! Дякуємо Господу, що маємо сьогодні можливість знову і знову бути в Домі Божому. І з Божої ласки ми будемо слухати Слово Боже, яке має намір зачитати для нас на збудування. Перше послання апостола Павла до Коринтян, другий розділ і другий вірш. «Бо я надумався нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого». Дорога Церква Христова, ми на цьому місці, ви знаєте, хочемо ще раз і ще раз звернути своє серце до Голгофи. І кожен проповідник, який виходить на це місце, він десь в своєму серці молиться, переживає, думає, щоб було явлено саме найперше образ Ісуса Христа, Його жертва. Голгофа була показана для многих, кому потрібно поправити свої дороги, і щоб ми передали волю Святого Бога. Ви знаєте, разом із вами я так само коротко хочу благодарності Богу сказати за ту милість, яку Бог явив для мене. Ще трошки, і цей тиждень я поїду додому. І тому десь таке бажання засвідчити, як було сказано для апостола Павла, «Будь бадьорий, Павле, тому що ти будеш свідчити про мене, як ти свідчив в Єрусалимі, так потрібно тобі стати і в Римі, перед кесарем, перед імператором, сказати ті живі Божі слова». І десь ті короткі слова, вони лягли мені на серце засвідкувати про те, що зробив Господь, може для дітей, може для молоді. І нехай в цьому буде тільки прославлений наш Господь і наш Господь – це Ісус Христос. Я з великою подякою Богу, ви знаєте, дякую Господу за братів і сестер на Ровенщині. І особливо там, де є брат Володимир Бричка, моя жінка, вона, будучи молодою дівчиною, поїхала туди вчитися медичне училище, і там зустрілася з віруючою молоді, православною дівчиною, поїхала туди. Але коли попала в гурт молоді християнської, там були дочки нашого брата Володимира, там були молодь з Рокітного, дві церкви, які дуже послужили для того, щоб благодать торкнулася моєї жінки. І незадовго, ви знаєте, незадовго з того училища вона приїхала, як віруюча дівчина, у наше село на Львівській області, де переважно вона була православна церква, а пізніше вона перейшла на греко-католицьку церкву. Бог явив свою милість і благодать. Ну, брати і сестри, у моєму житті воно сталося трошки по-іншому. Я навіть не можу назвати якусь людину, яка би змогла мені якось так привести до Господа, до Ісуса Христа. Там, де я жив, у нашій місцевості, Львівська область, вона така набожна рахувалася область, там дуже багато церков православних, греко-католицьких, і переважно люди жили такими обрядами, постановами, любили Господа, знали Бога, але я говорю за себе, ми були дуже далекі від Господа. Апостол Павло до Галатії говорить в першому розділі, третій вірш. «Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога, Отця нашого, Йому слава на віки вічні. Амінь». Я трошки спілкуюся зараз з молодьою. Не знаю, чому так Господь побудив моє серце до молодих людей. І так сиджу, роздумую, напевно, через те, що моя молодість, юні роки, дитячі роки, вони не були в такому належному стані, як воно потрібно. Десь тільки у 20 років перший раз Євангелія торкнулося мого серця. І будучи таким невіруючим хлопцем, я пішов до армії в Німеччину. І мені задався один епізод, коли, будучи там в Німеччині, ми ходили по місту, і люди, німці, вони роздавали, віруючі люди роздавали такі невеличкі трактати. Вони ходили по місту, і вони роздавали Слово Боже. І пам'ятаю, як один із німців підійшов до мене, він на німецькій мові говорить, я на російській мові говорю. Ми не змогли нічого договоритися разом. Він ходить по місту, роздає одному, другому, третю, якось так, аби, ви знаєте, автоматично. І підходить до мене, і так став, ви знаєте, дивиться мені прямо в очі. І я вроді так остовпів, і він якби замовк. Він простягає той листочок, де написана молитва до Ісуса Христа. Дає мені, йому сльози виступили на очах. А в моєму серці, ви знаєте, дотик Святого Духа перший раз торкнувся моєї душі і мого серця. Брати і сестри, далеко, у 20 років, 19 років перший раз я відчув, як благодать Божа, вона торкалася людської душі. Молодь, дорогесенькі діточки, ви щасливі, що ви від малого, ви в Домі Божому, в Церкві Божій, ви наближаєтеся до Господа. Божа благодать, вона дарує вам спасіння, дарує життя.
Тримайтеся, не відступайте від цієї благодаті, відкривайте своє серце. І прийшовши час, ми жаліємо, що стільки років ми не знали Господа так, як потрібно знати. Коли я взяв цей трактат, я повернувся в ту свою воєнну часть, я кожного вечора перечитував цю молитву. Це були перші слова покаяння, молитва до Господа нашого Ісуса Христа, щоб Бог простив, щоб Господь освятив і дарував нове життя. Вже тоді починалася Божа робота. Хоча вдома в нас не було ні Біблії, не було ні Євангелії, мама звершала молитву, але ця молитва була настільки така незрозуміла для нас, навіть дітей, що ми не розуміли, що вона молиться. Чи то була старослов'янська мова, чи то була, ви знаєте, наполовину слова, вони були обірвані, з Біблії взяті, не було зрозуміло до кінця, і десь пізнати живу віру, живого Бога, живе поклоніння, воно було далеке. Але коли я повернувся додому з тою книжечкою, ви знаєте, там був адрес написати в Німеччину, щоб вони вислали Біблію, якщо твоє серце бажає. Я пишу, ви знаєте, вдома на Україні вже, туди в Німеччину назад, що вони вислали Біблію. Коли прийшов деякий час, ви знаєте, ні Євангелії, ні Біблії ніхто нам не прислав, тому що, напевно, ще був такий час, не всі листи. Вони доходили, куди потрібно було йти, десь, може, і забороняли. Но вже моє серце шукало Божого Слова. Мені стало стидно, дуже і дуже стидно. Думаю, 20 років хлопець, вроді якусь мудрість в школі має, знання має, гарно вчився. Мені стало стидно, що я десь був в церкві, колись православні ходив, але я не знав Біблії, я не знав Слова Божого, що там написано, яка то книга, які там істини Господні. І коли мені прийшлося з Божою допомогою, Бог допоміг знайти новий заповіт, я його перечитував листочок в листочок. Він настільки прилип до мого серця, до душі, що мені очі відкривалися кожного дня, як потрібно жити, як потрібно поправити своє життя. Я не був тоді в церкві, тому що в нашій місцевості не було Євангельської церкви. У нас тільки десь в 90-х роках один молодий хлопець пізнав Господа, сказали, пішов десь туди в Стрий, в якусь церкву, куди, що, ніхто не знає, нас не було. Ми йшли в звичайну церкву, яка була в селі, і ми думали, що ми все зробили, що потрібно перед Божим лицем. І коли цей хлопець одного разу запропонував мені піти на зібрання, то я перший раз пішов на зібрання, і там, брати і сестри, коли прийшов Дім Божий, невеличка громада, невеличка церква, но Господь, бо казав так, що не мов би ти тут жив, тут народився, тут служив Богу, тут прийшло все твоє життя, вийшов до покаяння, ще раз і ще раз призвав ім'я Господа нашого Ісуса Христа, хоча вже певний період, довгий період, я вдома, в тайні, на колінах, вночі молився, втікав, ви знаєте, десь так високо, на таку нову будову, і там завжди молився до Господа. Ніхто не наставляв, ніхто із людей не вчив, як потрібно Богу служити. Господь у нічних видіннях приходив до мене і завжди мені говорив, треба то поправити, треба так поправити, треба так жити. Відступило все, світська музика, відступило, ви знаєте, все, світська одежа, відступило воно все. Ви знаєте, слова, ті думки недобрі, воно все відійшло. Цей телевізор, воно все почало відходити від тебе, де Духом Святим Господь на молитві будував і формував мій характер християнський, щоб служити Йому. І коли вчора Господь через слово пророче промовив до мене і сказав, я вибрав тебе від утроби матері своєї, то я дякую Богові, що Господь все ж таки чекав, стукав, давав ту можливість пізнати благодать Господа нашого Ісуса Христа. І з першого зібрання я повернувся додому, вроді все зробив, покаявся, визнав свої гріхи, попросив Бога прощення, але прийшов додому, ви знаєте, щось до кінця мені було незрозуміло, мій стан духовний. Чую, нема такої повної свободи, десь так тяжко на душі, немає якоїсь такої радості. Вроді покаявся, люди звершили молитву, все добре. З'їду додому, йди з миром, каже, грійся, роби все, що угодно. Але ви знаєте, душа не має ще спокою. І одного разу оця Голгофа, яку ми сьогодні згадуємо, ви знаєте, вона стала для мене живою. І одного разу, так 12 годин дня, я ще раз став на коліна, щоб просити Бога прощення, просити милості, каятися за свої гріхи. Я дуже привик молитися вночі, це було переважно мої молитви тільки вночі. І коли в цей полуденнішній день я став на молитву, я зав'язав свої очі таким полотенцем, рушником, щоб мене нічого не відволікло від того, ви знаєте, присутності Бога, від того, щоб ще каятися, шукати Господа. І 12 годин дня я просив знову, почав молитися і просити Бога, щоб Бог мені простив. На той час я був ще не жонатий, і шукав Господа, щоб Бог очистив серце. І коли, ви знаєте, почалася молитва, я навіть не зауважив, як вона сталася, Господь Святим Божим Духом
переніс мене з тої кімнати, де я молився, на гору Голгоф. І я вже не вдома на колінах, але я бачу, що я молюся там. Бачу гора, ви знаєте, кругом так темрява, мрака така, нічого дуже не видно. І дивлюся на горі хрест, а на хресті розп'ятий Ісус Христос. І вже моя молитва, вона продовжується під тим хрестом. Коли я свої очі підняв до неба і бачу Господа, який розп'ятий на хресті, ви знаєте, я впав на коліна під той хрест, я дуже почав плакати, визнавати всі гріхи, які я тільки знав, які я робив до цього часу. Плакав, жалів, що Господь, що так прожив життя недобре, 20, 22 роки, 23, 24, жалів за це, просив прощення, ви знаєте, і плакав під тим хрестом. І коли я подивився на Ісуса Христа, його очі були відкриті, він дивився так в бік, навіть не на мене. Я тільки-но почав читати Біблію, я не знав Божого Слова, тільки трошки, деякі епізоди, мені слова Господні були в серці. Но коли я подивився в очі Господа нашого Ісуса Христа, ви знаєте, я побачив, як Господь Духом Святим почав говорити через ці очі, яка велика любов Божа була за мене. Господь говорив, уста були закриті, а його серце, його дух промовляв до моєї душі. Це за твої провини сьогодні проливається кров. Це я сьогодні страждаю, щоб ти був прощений і мав нове життя. Я люблю тебе, я не суджу тебе, я хочу дати тобі нове життя. Я все це читав в очах Ісуса і плакав, і плакав, і плакав, і визнавав свої провини. І казав, Господи, прости мені, Боже, це місце моє, там на кресті, де ти розп'ятий, це я мав зайняти це місце. Ви знаєте, коли я так жалів, визнавав ці всі свої гріхи, які тільки були, я раптом побачив, як звідси, із ран, де були прибиті цвяками руки Ісуса Христа до креста, де були ноги прибиті до креста, я побачу, як виступила кров Господа нашого Ісуса Христа, і вона почала текти по його руках. Пізніше ця кров почала текти по ногах Ісуса Христа. Пізніше ця кров, вона текла по хресті, а я двома руками обняв цей хрест, прижав до груді і просив, щоб Бог прощав і очищав моє серце. На той час я вже зрозумів одну таку істину, що прощає гріхи не священник, не єпископ, не апостол, не пророк, не пастир, вони тільки моляться за нас. Але наші гріхи обмиває кров Ісуса Христа. Нас очищає кров Ісуса Христа. Це була одна істина, яка була мені вже знайома на той час у 23-24 роки. І коли ця кров текла по хресті, я почав просити, щоб Бог очищав моє серце і моє життя. Вона почала текти по моїх пальцях, по моїх руках. І я відчував, що той тягар, який мене мучив, який мене тривожив, який мене довго тримав, він почав спадати з мого життя, з мого серця. І раптом, ви знаєте, весь тягар гріха, він зійшов з моєї душі, я став свобідний, і Бог в той момент сповнив Духом Святим. Я підняв руки до неба і почав співати на ангельських мовах, тими мовами, яких дарував мені Господь. Брати і сестри, така радість, таке щастя наповнило серце. У мене перші слова, які були на моїх устах, я спасенний, я спасенний, я спасенний. Мені здавалося, що все сіяє навкруго. Сіяє небо, сіяє земля, сіяє моє серце, мій дух. Слова «я спасенний». Може б ця молитва ще і ще продовжувалася, якби сусід не прийшов додому, постукав в двері. Ви знаєте, я хату закрив, що мені ніхто не мішав, але чую якийсь такий стук. Я приходжу, відкриваю двері, людина дивиться на мене, не може зрозуміти, а я з радості сіяю, що я спасенний, я спасенний, я спасенний. Голгофа, Ісус Христос, Син Божий, Він знімає тягарі, Він дарує нове життя. І моє серце сьогодні переживає за молодих людей, за хлопців, за дівчат, за яких моляться батьки. І вони нараз йдуть в цей дім Божий, але той тягар лежить на душі. Вони слухають тисячі, тисячі проповідів, але десь до кінця нема тої свободи. І десь внутрі, може, він думає, чи буду я вільний, чи буду я спасений, чи буду я таки найти на зібранні, ніщо не буде тривожити мене. Дорога дитинко, дитинко, брат, сестра, молода людина, тебе любить Ісус Христос. Голгофа сьогодні жива. Ми свідкуємо про те, що Бог є живий, що Він сьогодні забирає ці гріхи. Ми свідкуємо, що звершилося спасіння для мене і для тебе. Якщо тебе тривожать гріхи, якщо ти не маєш спокою, іди до Ісуса. Стукай в небо, проси Бога, щоб Господь мимо не пройшов твоєї душі. Він забере той тягар, віддасть тобі мир. Стане нове життя в твоєму житті, і ти можеш так само з відвагою сказати, я спасений, я спасений, я спасений. Я би хотів разом із вами подякувати за Голгофу, за Господа, за його розп'яття, за його смерть, за його воскресіння, за те, що Бог Духом Святим і сьогодні
Він робить роботу в цьому домі. Бог любить тебе. Но Бог каже, не йди так, як ти йдеш. Не ступай тою широкою дорогою. Поправ своє життя. Не чекай, коли тобі буде 20 років, 25 років. Тому життя сьогодні коротке на цій землі. Воно обривається на раз такі юні роки, коли людина не сподівається, приходить кінець. І треба бути готовим до вічності. У нас буде зараз молитва. Якщо, казав брат, суди тебе серце, іди до Господа. Плач перед Богом лицем. Кажи, Боже, до моєї душі наблизься. Небо відкриє, Бог дасть тобі благодать. Бог забере гріхи. Якщо щирим серцем, ми будемо цього шукати. А Богові подяка за все навіки. Амінь.